Плести килимки для атовців Зінаїда Текза розпочала 5 років тому, потрапивши до команди волонтерів. Каже, на пенсії не сиділося вдома. Приходили, маскувальні сітки в'язали, хто килимочки в'язали, хто носочки в'язали різні, хто борщик варив. І це нас так дуже, ми з натхнення виконували цю роботу, тому що це ж війна. Я дуже задоволена, що одна моя крапля десь на війні, що я сплю спокійно. Для своїх килимків жінка використовує залишки тканини, які бере у швейних підприємств. Каже, працює переважно з теплими тканинами. Я так наловчилася, всі кажуть, а що ти, чим ти в'яжеш? Я кажу, в'яжу ручками. Хто вміє крючком в'язати? Це так само пальчиком, бо для крючка треба ниточки маленької, тоненької, а тут бачите, які килимочки, які вони тепленькі для військових. Значить, вони йдуть, АРАТА є така організація на Донеччині, 24-та бригада. На один килимок в середньому йде 20-30 хвилин, розповідає Зінаїда Текза. Спочатку вона нарізає тканину на смужки та змотує в клубки. Каже, навчилася навіть саме ножиці гострити. За день жінка плете в середньому 5 килимків, якщо має сировину. Не можу от сидіти на вулиці. Якщо я виходжу на вулицю, я теж беру з собою ножниці і ріжу. І хлопці дзвонять і дякують, що хтось положить голову, хтось сяде, хтось клякне на колінка. Готові килимки забирають волонтери та везуть воїнам на схід України. Останню партію має забрати військовий капелан, каже Зінаїда Текза. Додає, свого часу назбирала і здала 5000 пластмасових кришечок для протезів. А ще була на Майдані під час помаранчевої революції в Києві. Вважає себе патріоткою. Дуже треба виховувати в патріотизм. Дуже треба в духовності раз і в патріотизмі два. Патріотизм – це дуже велика похвала тим батькам. А зараз такий час, ніби оці комп'ютери, оці всі, я думаю, це важливо, це важливо. Жінка раніше працювала медсестрою, співала в церковному хорі. 10 років тому відкрила в собі хист до написання віршів. Зараз їй 70. Кожного ранку халат прасувала. Як личив він мені до лиця? І клятву Гіппократа я не нарушала. Я була сестра милосердя. Дуже любила свою професію. І люблю, і зараз от займаюся волонтерством. І мені воно мені зовсім не важко. Мені от, я ж кажу, так як поїсти, так як подихати повітрям, мені цього не вистачає. За свою волонтерську діяльність жінка отримала грамоти і подяки від воїнів та влади. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.